Це шокуюче відео зняв на свій мобільний львів'янин на залізничному переїзді в селище Брюховичах. Від побаченого волосся стає дибки. Шкільний автобус із двома десятками дітей об'їжджає припарковані машини та на червоний сигнал світлофора пре просто під потяг. Зупинився шкільний автобус, який почав постійно сигналив передній машині. Після цього він здійснив обгін, але він не побачив, що їде поїзд, і просто він їхав під поїзд. Відповідно, автомобілісти почали сигналити йому, і тільки після цього він зупинився. Щойно побачили відео, патрульні примчали на роботу до водія і були просто приголомшені. Адже щодня він возить дітей з інвалідністю. Здійснили виїзд на залізничний переїзд при увімкненому забороненому червоному сигналі. Ні, то неправильно за зульки написано. Сам водій нічого страшного у своїх діях не бачить. Мовляв, його роздратував навчальний автомобіль, за яким довелося тягнутися. Стояла буква «У». Вона тягнула час. А мені 5-та година відвезти дітей і на 6-ту знову приїхати сюди. О, я її на переїзді легесенько об'їхав, щоб це. Вона мене нічого не знає. Поруч із кермувальником тієї миті сиділа вихователька. І вона стоїть за чоловіка горою. Каже, під поїзд їхати ніхто не збирався. Та я от коли побачила це відео, коли я би не була свідком цієї ситуації середини, для мене це таке, знаєте, жахливо в дійсності, розумієте, автобус їде і поїзд їде. В цей момент я була в автобусі, я сиділа біля водія. І я, і він теж побачили цей поїзд, безумовно, стали першими. Автобус не збирався їхати. Керівництво реабілітаційного центру взагалі переконане, що поліція несправедливо звинувачує їхнього співробітника. Мовляв, тутешні вихованці мають психічні проблеми, а тому в заторі не можуть стояти і 5 хвилин. Тож кермувальник виперся на зустрічну заради дітей. Так, він порушив, мови немає. Він не мав обійти ту машину. Але в даний момент він діяв в інтересах дітей, тому що так, як педагоги також мені говорили, що діти починали хвилюватися, діти вставали, діти в поясках, вони починали знімати, зривати ті пояски. Ну, це є особливі діти. Поліцейські просто приголомшені і не розуміють, як можна наражати на небезпеку життя дітей заради їхнього ж блага. Адже цей переїзд давно має сумну і скандальну славу. Брюховицький залізничний переїзд. Ще 2 роки тому надзвичайні новини розповідали про те, як небезпечно його перетинати. Адже червоне світло світиться тут по півгодини, а то і більше, хоча потягу і близько немає. Тож водії на свій страх і ризик мають перетинати, порушуючи правила безпеки. Ви б бачили, червоне світло горить, години, дві, нема поїзда, а червоне світло горить. Що водії роблять? Ну нема, чекають, а годинами нема локомотива, який би міг проїхати. І люди їдуть свідомо на червоне світло. Залізничники ж переконують, жодної проблеми в Брюховицькому переїзді немає. І пропонують водіям дотримуватись правил та стояти в черзі, поки світлофор не перемкнеться на зелене світло. Якщо йдеться про чергову по переїзду і додаткові засоби безпеки, то я ще раз, друзі, повторюся, що відповідно до вантажної напруженості свого класу нині цей переїзд забезпечений максимально усіма засобами безпеки для того, щоб безпечно його перетинати. Їхати на забороняючі сигнали переїзної сигналізації, це означає, що свідомо наражати себе і пасажирів, якщо це пасажирський транспорт, на небезпеку. Тобто варто почекати 30-40 хвилин? Звичайно. За те, що не хотів чекати, на водія шкільного автобуса тепер чекає штраф, а може навіть звільнення з роботи, бо в чоловіка можуть забрати водійське посвідчення. Для реабілітаційного центру втрата кермувальника – то справжня проблема. Бо на мізерну зарплатню важко знайти достойну заміну. А для вихованців дядько Мирон взагалі став рідним. Найкращий, як друг наш.